Будівництво повним ходом. На вулиці Лисенка зводять тир, і, за словами чиновників, він здивує навіть бувалих спортсменів. Стрільби, що облаштовують на базі занедбаного 200-річного австрійського стрілецького клубу. І каже, що у його відновлення меценати вкладуть немалу суму – аж 80 мільйонів гривень. У старі часи, в часи австрійського періоду, тут був тир-курок. Потім в радянську добу, звичайно, це все занепало. І в 90-х роках Міністерство оборони це продало приватній фірмі. Приватна фірма це купила, не знала, що з тим робити. Почалася війна, ми знайшли порозуміння, що вони за свої кошти це вибудовують, перебудовують під ті стандарти, які сьогодні є важливі. У мерії переконані, новий стрілецький тир вкрай важливий у час війни. Це і навчання для школярів, і тренування для спортсменів. Та зрештою, перейти зі зброєю на ти тут може кожен охочий. У триповерховій будівлі поєднають теорію з практикою. Та обіцяють задіяти тут кожен метр квадратний, адже під навчання віддадуть навіть дах. Трьохповерхова будівля з четвертим поверхом, де можливо буде займатися людям стрільбою з блочного лука. Перший поверх – це стрільба 15 метрів, пневматична зброя, де діти і школярі ще зможуть змагатись і проводити тренувальний процес. Другий поверх – це буде вогнепальна зброя. Третій поверх – це будуть навчальні аудиторії, класи для теоретичних занять. І так само буде дистанція, олімпійська дистанція 18 метрів. Темпи будівництва вражають, кажуть міські чиновники, та прогнозують, що вже у вересні новий муніципальний тир почне працювати на повну потужність. З вересня, дай Бог, сюди будуть приходити діти, сюди будуть приходити спортсмени і ті, хто цього потребує, і будуть відчувати, що таке реальна стрільба з вогнепальної зброї, і що таке стрільба з лука. Нам лишилась невеличка частина адміністративної будівлі, а якщо ви зайдете з правого або з лівого обійдете цей тир, ви побачите, що будівля фактично готова, а якщо ще потрапити всередину, вам явно здивують ті масштаби, які там є. Це робиться дуже і дуже оперативно, масштаб мене, чесно кажучи, вражає. Євгенія Полікарпова, Правда тут, Львів.